Життя онлайн. В умовах карантину держава перейшла на спілкування зі своїми громадянами через всесвітню мережу. Отже, не маєш інтернету, переважно не маєш і новин. Брифінги міської та обласної влади, повідомлення від департаментів і навіть прийом громадян – все онлайн. Головний художник Дніпра Сергій Білий вперше скористався такою формою роботи. Зазвичай він консультує людей особисто – щовівторка і щочетверга. 17 березня сумлінно провів 3 відведені години перед комп'ютером, зробив прямий ефір на сторінці у Фейсбук. Учасників спілкування було небагато, максимум 15 одночасно. Запитання стосувалися дотримання дизайн-коду 1250, тобто правил розміщення вивісок і реклами, а також реконструкції фасадів. Сергій Білий зазначив, що в робочий час він перебуває на постійному зв'язку із людьми, може відповідати в будь-якому з месенджерів, але найбільш зручно – пересилати світлини і документи електронною поштою. Прийом онлайн вельми продуктивним не буде, адже не всі питання до чиновника люди готові виносити на загал. Отже, головний висновок першого приймального дня онлайн. Так можна і досвід цікавий, але великої необхідності – немає. Если вы отправляете нам на почту, и там все хорошо, мы так делали все время, то мы сами распечатаем, ставим штампик, подпись, сканируем и отправляем вам обратно в тот же бланк со штампиком и подписью. Черный список. Приемный день окончен. Да. Я понимаю, что людям может было несколько скучно, когда никто не пишет, мне отвечать им нечего. Я отвечаю на письма, немножко отвлекался, конечно, от камеры. Я не могу 3 часа рассказывать что-то, придумывая самостоятельно, но попробовал, получилось, я думаю. В первую очередь почта 1250 собачка Днепродизайн, перво-наперво, потому что это удобно общаться всем. Человек присылает и фотографии, и бланки, и все, что там можно в любом формате, это удобно просмотреть и ответить. Это никуда не пропадет. На страничку главного художника. Канал в Телеграме я недавно сделал, там мне никто ничего не может написать, зато я могу. Для повышения популярности дизайн-кода, признаюсь честно. В тот же Инстаграм, ну и Фейсбук, да, вот я уже сказал, просто страничка я сюда пишу. Ну то есть, везде, вот везде, где только можно.